В Україні у 2017 році створили спеціальний підрозділ для охорони водних об'єктів. Наразі водна поліція не лише охороняє водойми від браконьєрів, але й стежить за зеленими насадженнями на узбережжі, а також керує рухом водного транспорту та протидіє злодіям. Ми не зациклюємося лише на протидії браконьєрству. Є також ряд моментів. Це протидія викраденню човнів, викраденню тих же ж човнових двигунів. На сьогоднішній день значною проблемою є перебування судноводіїв у стані сп'яніння, що призводить до аварійних подій на воді, зокрема і загибель людей. Також до професійної діяльності водної поліції входить виявлення територій на прибережжі, де вирощують наркотичні рослини, та пошук злочинців, які можуть переховуватись біля водойм. Для патрулювання водна поліція має 44 службових човни та гелікоптери. До їхньої зони охорони входять територія Чорного та Азовського морів, прибережні зони Дніпра, Дунаю та загальних пляжів.